Так і дочекались. Співвласники ОСББ «Хронос» реалізовують європейський грант. Вже кілька років поспіль цей будинок потребує перекриття даху. Вирішити проблему мешканці самостійно не зуміли, адже сума на заміну покрівлі для 4 сімей, що тут проживають, є непідйомною. Ну, з роками зруйнувався дах. І з нашими силами, нас тільки 4 сім'ї, і нам просто непідйомно зробити було цей проект, ну, перекрити цей дах. Як ми, куди ми не зверталися, ну, гроші були дуже завеликі для нас. Тим більше, що у нас вже трохи пенсіонерів. ОСББ «Хронос» – це перше об'єднання співвласників на території міста. Воно було створено ще у 1998 році. Проте виграти європейський грант зуміло тільки тепер. Завдяки співфінансуванню жителі будинку на заміну даху витратили з кожної сім'ї по 4 тисячі гривень. Решта коштів, а це 50% від суми – фінансування з Європейського Союзу. 45% – гроші міської ради. Сьогодні, коли ми реалізуємо чергову фазу підтримки ОСББ на території нашого міста, ми на початку року на конкурсних засадах вибрали 4 ОСББ, які зможуть покращити свою інфраструктуру, це заміна покрівель, фасадів, модернізація мереж водопостачання, водовідведення. ОСББ «Хронос» саме подав мікропроектну пропозицію на заміну застарілого покрівля старої черепиці, яка практично вичерпала свій ресурс. Чергове звернення голови ОСББ на проект дало можливість реалізувати і переконати саме основних донорів проект ПРООН і платників податків Надвірнянської міської ради про те, щоб скласти чи не основну фінансову складову для того, щоб реалізувати цей проект. Загальна вартість проекту становить понад 300 тисяч гривень. За ці кошти планують не тільки перекрити дах, а й зробити водовідведення. Також, за словами голови, у Надвірнянській міській раді створено ресурсний центр для допомоги співвласникам багатоповерхових будинків у написанні проєктів та участі у конкурсах. Тільки за останні роки створено біля 7 ОСББ. Якщо що стосується самого технічного завдання, виконання підрядних робіт, то саме ОСББ разом з Надвірнянською міською радою, з представниками, координаторами проєкту ПРООН в сесійній залі проводили конкурси, тендери для визначення підрядних організацій. І саме по 4 ОСББ, бо кожний будинок цікавий по різній тематиці. Якщо ми сьогодні говоримо про «Хронос», про ОСББ «Хронос» – це заміна покрівля, то інші будинки, наприклад, ОСББ «Добробут», це вулиця Мазепи. Дуже такий цікавий проєкт. І заміна звичайних ламп, при освітлення прибудинкових територій, вуличне освітлення на сучасні фотосонячні панелі, енергозберігаючі, які зможуть за допомогою природи, елементів, фотосонячних елементів, освітити прибудинкову територію і сходові клітки ОСББ «Добробут». Цікавий проєкт також. 50% проєкт залучають кошти проєкту ПРООН, 45% кошти міського бюджету, 5% членів ОСББ. Третій такий проєкт цікавий – це є проєкт під назвою ОСББ «Черемош», під назвою ОСББ «Черемош» по вулиці Купчинської. Заміна і утеплення, модернізація з утепленням капітальних стін фасадів будинку і заміна покрівлі. Також новостворене, хотів би відмітити в цьому році, ОСББ «Злагода» за адресою Марка Черемшини, 10. Це заміна мереж водопостачання, водовідведення, заміна вікон загального спільного користування і заміна дверей вхідних під'їздів. І часткове за кошти бюджету міста відновлення прибудинкової території, яке ми зробили у 2015 році.